Je tu ďalší diel série ukrajinské zjety. Som v kapitole čísla 2. 25 hryvň. 25 hryvien. Stojí to 47 dolárov. Це коштує 47 доларів. Це коштує 47 гривень. То стоїть 47 гривень. $36. Це коштує 58 доларів. То стоїть 58 доларів. Двадцять п'ять гривень. Це коштує 47 доларів. То стоїть 47 доларів. Це коштує 47 доларів. То стоїть 47 доларів. То стоїть 47 гривен. Це коштує 47 гривень. 58 доларів. 58 доларів. 36 гривен. 36 гривень. Це коштує 36 гривень. То стоїть 36 гривен. То стоїть 58 гривен. Це коштує 58 гривень. 22 гривен. 22 гривні. А 25 гривен. І 25 гривень. Це коштує 58 гривень. То стоїть 58 гривен. Перфектно.